Вітаю, в ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Мене звати Вікторія Руснак. Сьогодні говоримо про роботу органів юстиції у період воєнного стану, нововведення у здійсненні правочинів, зокрема у процедурі реєстрації та розірвання шлюбів. В нашій студії ВО начальника відділу державної реєстрації актів цивільного стану в Закарпатській області, управління Держреєстрації Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Леся Улинець. Вітаю. Доброго дня. Пані Олеся, для початку попрошу вас виокремити, які основні напрямки роботи управління і, зокрема, вашого відділу? Міжрегіональне управління юстиції займається і здійснюють контроль і забезпечує діяльність державних нотаріальних контор, державних виконавчих служб, органів державної реєстрації актів цивільного стану, державної реєстрації громадських організацій та реєстрації друкованих засобів масової інформації та багато іншої діяльності. Але я, звичайно, можу говорити за свій напрямок роботи, за роботу органів державної реєстрації актів цивільного стану Закарпатської області. Власне, якщо говорити про зміни, які відбулись з початку повномасштабного вторгнення, адже розуміємо, що в перші місяці доступ до реєстрів був обмежений, або ж його практично взагалі не було. Як це все вплинуло на вашу роботу, наскільки це все ускладнило її? Так, звичайно, початок війни вплинув на всю нашу країну і, звичайно, на нашу роботу так аналогічно. Я вважаю, що наш державний реєстр актів цивільного стану – це є велике досягнення нашого Міністерства юстиції і держави в цілому, тому що він наповнив електронну систему державного реєстру всіма архівними актовими записами, починаючи з 1945 року і до сьогоднішнього дня. Тепер дає змогу користуватися нею і правоохоронні органи, і нотаріальні контори державних і приватних нотаріусів, інформацію з нього черпати, органи соціального захисту, пенсійний фонд. Тобто, цей державний реєстр дав можливість, після того, як він був наповнений, людині отримати послуги не без прив'язки до якогось місця проживання. Тому, коли в день початку повномасштабної війни реєстр був відімкнений, і нам це було складно, в зв'язку з чим не просто в нашій роботі, а було складно для людей отримати дублікати своїх документів. Тому що ви ж розумієте, люди, які виїжджали охопленою війною країни місця свого проживання, хтось взяв документи, хтось не взяв, хтось їх просто вдома не мав і не мав можливості їх взяти. І опиняючись на території, де більш-менш було спокійніше, в тому числі і західні території України, зокрема і Закарпаття, було в перші дні війни була маса людей, які зупинилися в нас, а інша категорія людей, які далі продовжувала свою поїздку вже за кордон. А за кордон без жодного документу перетнути важко. Я розумію, що, звичайно, що йшли на зустріч людям під час такої біди. Але документ є документ, і він повинен бути. І тому, не маючи доступу до цього реєстру, ми не могли давати людям документи не зі своєї області. Але дуже добре, що цей процес тривав. Це відімкнення для Закарпаття тривало недовго, приблизно 2-3 тижні, після чого доступ до реєстру відновився, і ми змогли повноцінно не тільки здійснювати поточну реєстрацію, але змогли людям надавати послуги з інших областей, тобто де актовий запис знаходився на іншій області, і ми могли видати людині повторні документи, внести зміни, виправлення, багато іншого, що входить в наші повноваження. Власне, як часто ВПО звертались по допомогу до вас і з яких найбільше питань? Адже дійсно розуміємо, що з початку повномасштабного вторгнення РФ мільйони українців стали вимушеними переселенцями, чимало житла втрачено, документів, іншого рухомого, нерухомого майна. Які саме виклики в них були і з яких питань вони зверталися? В першу чергу це була повторна видача документів на себе, на дітей, тих людей, які стали вимушені переселенцями. Друге питання
Люди часто відкладають вирішення своїх проблем на потім, але так стається, що от не судилося декому, наприклад, в кого був призначений шлюб на пізніший період. Люди не змогли цим скористатися, оскільки почалась війна. І в зв'язку з тим, що вони опинилися тут, в нас, допустимо, я говорю про Закарпаття, вони мали можливість одружитися, вже не чекаючи місячного терміну, в день подачі заяви навіть. Тому що причиною такого швидкого, скажімо, одруження була саме стан війни і небезпека життю нареченого і наречених. І бувало так, що жінки з дітьми виїжджали за кордон, чоловіки лишалися тут, але вони вже покидали кордон і розставалися, ну, на певний період вже чоловіком і жінкою. Це теж було для них дуже важливо. Тому що дуже важливо, коли тебе хтось чекає. А яка процедура отримання повторних документів? Наскільки довго потрібно чекати? Чи є якісь там зміни? Ні. І зміни полягають в тому, що розширено коло осіб, які можуть отримати повторні документи, але вони пов'язані виключно з періодом війни, з воєнним станом в Україні. Тому що, наприклад, жінка з дітьми виїхала за кордон, залишились тут бабця і дід, дідусь, бабуся. І вони по закону не мають права на отримання документів на своїх внуків. На дітей мають право, а на внуків ні. Але оскільки є необхідність отримання таких документів, то з недавнього часу, тобто це приблизно місяць, як розширено коло осіб, і можуть і близькі родичі, є певний перелік, теж отримати ці документи. Документ повторний, якщо він є зареєстрований і є в реєстрі, а як правило, ну, є 90, думаю, всі 100% зареєстровані актові записи мають бути в реєстрі, то отримується зразу в день звернення. Теж не. Зрозуміло. Знаю, що є зміни і у процедурі реєстрації розірвання шлюбів. Про них ми поговоримо, але спершу, яка статистика впродовж минулого року в порівнянні з попереднім, 21-м? Шлюбів з 22-му році, порівняно з 21-м роком, стало на 200 більше, навіть практично рівно на 200 більше. Розірвань на 30, невелика це цифра, але на 30 розірвань шлюбів стало менше в 22-му, ніж у 21-му році. Щодо змін, це і спрощена процедура реєстрації шлюбу для військовослужбовців та медиків. Розкажіть детальніше про неї. Так. Кабінет міністрів України, ну, практично невідкладно, я вважаю, 7 березня 2022 року прийняв постанову, яким значно спрощує можливість одружитися військовослужбовцям різної категорії, і в тому числі медиків. Медиків чому? Тому що вони ж, звичайно, практично на рівні з військовослужбовцем виконували свій обов'язок у тилу, і не тільки в тилу, і в гарячих місцях, де йшли бойові дії. І держава дала їм можливість без їхньої присутності зареєструвати свої шлюби. Я хочу зупинитися на цьому детальніше, щоб люди розуміли, в чому саме полягає відсутність присутності обох з наречених, то, чого вимагає сімейний кодекс в реальному житті, в повсякденному житті до військового стану. Тепер це упростилося в якому плані. До РАЦУ ця людина, беремо конкретний приклад, військовослужбовець виконує свій обов'язок і внесе військову службу на сході України. Він хоче одружитися з дівчиною, яка живе на будь-якій території України. Він повинен звернутися до свого командира військової частини, і у них, у командирів військової частини, вони теж поінформовані і мають зразки заяв, які заповнює сам наречений, всі відомості про нього. А в чому полягає роль командира частини? Він засвідчує достовірність підпису цієї людини. Це практично як обов'язки нотаріуса. Після цього ця заява передає він своїй нареченій. Наречена з цією заявою приходить у будь-який відділ РАЦУ
де вона має можливість звернутися, і подає заяву від себе. Відділ приймає таку заяву від нареченої і від нареченого, яка є засвідчена, підпис якого засвідчений командиром військової частини. І в той же день реєструє цей шлюб. Аналогічно це саме стосується і медиків. У них процедура та сама, тільки засвідчує їхній підпис, головний лікар, керівник установи медичної. Є ще таке поняття, як акт військовослужбовця. Цей акт складається теж командиром частини, але вже вносяться дані і нареченого, і нареченої. І цей акт засвідчується командиром, і робиться супровідний лист, і надсилається до будь-якого відділу державної реєстрації. І в даному випадку аналогічно складається актовий запис в день його надходження до відділу, і тут же взагалі не потрібно ні нареченого, ні нареченої. І свідоцтво про їхній шлюб, наприклад, прийшов акт в Закарпаття, відділ зареєстрував шлюб, а людина знаходиться десь поближче до Запоріжжя, до Дніпра, він має можливість, один або другий з наречених, має можливість отримати свідоцтво в іншій області. А чому? Тому що актовий зареєстрований в реєстрі, і він є зразу ж з моменту реєстрації, він є в реєстрі. І відповідно інший будь-який відділ може його видрукувати свідоцтво і видати людині на руки. Зрозуміло. Як багато пар скористалися такою спрощеною процедурою? Отже, скоро буде рік. Більше 100 пар скористалися такою процедурою, як актом, так і заявами. Звичайно, актів менше, а заяв, які були подані без особистої присутності і, відповідно, шлюб укладений без особистої присутності одного з наречених, було, кажу, на сьогоднішній день близько 120 таких шлюбів укладено в Закарпатській області. Зрозуміло. Що стосується фіктивних шлюбів, чи почастішали вони і які ознаки на них вказують? Дуже шкода, що таке трапляється. Звичайно, що трапляється рідко, але треба визнати, що є. Я скажу таке. Сімейний кодекс говорить, що шлюб – це добровільний союз чоловіка і жінки, метою якого є створення сім'ї. Фіктивний шлюб – це коли завідомо наречений і наречена подають заяву на одруження, одружуються, але наміру в них створити сім'ю немає. В них ними спонукає якісь інші мотиви, напевно, швидше за все, що якісь корисливі мотиви. Чому може полягати в теперішній ситуації, під час військового стану, ці корисливі мотиви одного від одної людини від іншої? Ну, напевно, як ми побачили по своїй практиці, ну, наприклад, молодий чоловік, якому 25 років, одружується з жінкою, яка на 20 і на 30 років старша від нього. Звичайно, сімейний кодекс цього не забороняє. Але якщо питання, ну, звичайно, у кожного стоїть. Ми ж повинні теж, як державний орган, відслідковувати, щоб не допускати фіктивності. Тому що шлюб має ґрунтуватись на коханні і на взаємоповазі, але не на якихось корисливих речах. І коли нам, працівнику відділу, стає відомо, чи він має сумніви щодо добровільність то є, але щодо наміру створити сім'ю, він має право з'ясовувати певні речі. Ну і коли починає з'ясовувати, то виявляється, дружина має, оця дружина, яка набагато старша від юнака, має групу інвалідності. Це дає можливість молодим хлопцям уникнути мобілізацію і безперешкодно перетнути кордон. Ну, це основна мета, яку я бачу під час війни, мета фіктивного шлюбу. А чи зустрічаються випадки і фіктивного визнання батьківства, якщо також можливо з цією метою? Що таке визнання батьківства? Треба пояснити так само людям, що є процедура усиновлення, а є визнання батьківства. Усиновлення само по собі зразу розуміється, що усиновити дитину може будь-яка людина, наприклад, чоловік дружини, в якої є дитина від першого шлюбу чи без шлюбу, яка народилася до одруження з ним.
він це хоче встановити дитину, але це відбувається виключно за рішенням суду. А процедура визнання батьківства, вона, звичайно, що набагато простіша. І рішення суду для цього, як правило, не потрібно. В деяких випадках потрібно, але дуже в багатьох випадках воно не потрібне. В яких випадках можна визнати батьківство? Якщо дружина, якщо жінка народила дитину і реєстрація дитини проведена як матері одинокої, відповідно до 135 статті Сімейного кодексу. Бувають різні моменти, особливо і в тому числі в Закарпатті жінки. Бували моменти, що не одружилися, народжує жінка дитину, чоловік знаходиться за кордоном, десь на заробітках, тобто він відсутній на момент реєстрації народження дитини. І відповідно іншим способом, як зареєструвати як у матері одиноку, у відділі РАЦСу не було можливості. Але коли приїжджає чоловік додому, приходять з жінкою, з мамою цієї дитини до відділу РАЦУ, пишуть заяву про визнання батьківства, і батько стає юридичним, повноцінним батьком цієї дитини. Але з самого початку визнання батьківства розуміє під собою поняття біологічного батьківства. Тобто цей батько є біологічним батьком дитини, але в певний момент без шлюбу, зареєстрованого шлюбу, не міг він бути записаний батьком і не міг бути присутнім при реєстрації народження дитини, то ця дитина спочатку була зареєстрована як у матері одинока. Але пізніше цей момент можна поправити законним шляхом. Однак є люди, які познайомилися недавно, дитині може бути 10 років, 12 років, 7, неважливо. Познайомилися недавно, і це теж легко прослідкувати. Навіть по тому, які питання ти задаєш, чоловік про жінку, жінка про чоловіка, мало що знають один про другого. Але він каже, так, я батько цієї дитини. Наші працівники можуть, коли дитина повинна бути присутня при дати згоду про те, щоб змінити своє прізвище на батькове прізвище, якщо дитині більше 7 років. Вона пише письмову заяву. Як вміє, так і пише. Але оскільки діти після 7 років – це вже школярі, однозначно вони викласти одне-два речення на папері мають таку можливість. І дитина, видно, що вона не знає нічого про цього чоловіка. А ми ж повинні стояти на сторожі інтересів в першу чергу дитини. Ми ж розуміємо, що якщо ми запишемо чужу людину, батьком цієї дитини, він має на неї права. Він може її вивезти за кордон. Він може, як батько, він вступає в права батька. Ми не маємо права цього дозволити, якщо ми бачимо, явно нам видно, що він не має ніякого відношення до цієї дитини. Деякі взагалі навіть і не заперечують, не скриваються. Ні, я не є батьком дитини, але чого ж, вона мати одинока, чому би я не визнав. Ми ж розуміємо всі, для чого це зараз потрібно. Буває так, що приходить чоловік, один день прийшов з одною жінкою, визнає її дитину, другий день прийшов з другою жінкою, на третій день з третьою жінкою. І він кожній жінці визнав по одній дитині, йому достатньо 3 дітей, і він має можливість виїхати за кордон. На жаль, таке є. І коротко ваші поради, чому жінкам не потрібно на таке погоджуватись, які можуть бути негативні наслідки? Звичайно, що не треба погоджуватись, тому що якщо ви тим більше не знаєте добре цього чоловіка, ви зараз отримали певну якусь матеріальну вигоду одноразово. Але далі ці жінки позбавляються, звичайно, щомісячних виплат від соціального захисту на цих дітей. Вони ставлять під небезпеку, в першу чергу, свою дитину. От знову ж таки зупинюся на конкретному прикладі, тому що конкретні приклади найбільш красномовні. Жінка приходить до відділу, хоче визнати батьківство з якимось чоловіком. Працівник відділу дивиться в реєстр, ця дитина зареєстрована по Маріуполі. І бачить, і каже, що ми не можемо, ніякий чоловік не може визнати цю дитину, тому що ця дитина визнана іншим чоловіком, громадянином Китаю. Вона каже, та ні, це не може бути, а вона була в присутності матері своєї, такого бути не може. Це якась помилка, або хтось щось зробив, якісь незаконні дії по відношенню до її дитини. Ми кажемо, давайте будемо розбиратися. Коли вона приходить на другий день, каже, вона не хотіла це при мамі своїй говорити, так. Вона у Маріуполі визнала батьківство
громадянин Китаю. Тепер вона вже не знає, куди він подівся, він зник. Вона, звичайно, ніякої допомоги на дитину не отримує. Китайський громадянин кудись поїхав, можливо, до себе виїхав, вона його ніколи вже не знайде. І вже ніякий інший чоловік, ні біологічний батько цієї дитини, він не може бути, він не зможе визнати цю дитину, тому що там вже два і три рази одну і ту ж дитину не можна визнати батьківство. Це може йти тільки через процедури вже усиновлення. І мами це роблять, деякі мами, звичайно, що це рідкість, тому що жінки в нас відповідальні люди і в першу чергу турбуються за своїх дітей, але от є з малою відповідальністю, з низькою своєю соціальною відповідальністю, і вони не думають, а що буде з цієї дитини, вона виросте. Скажуть до мами: мама, а хто такий оцей чоловік, якого він навіть вимовити ім'я не зуміє добре, і він його ніколи не знайде. Але і цей батько назавжди буде залишатися у цьому свідоцтві його. Ну не можна таке зі своїми дітьми робити. Зрозуміло. На цьому будемо завершувати. Говорити можна на цю тему ще багато, однак час обмежений. Тому дякую вам за розмову, за роз'яснення. Нагадую, говорили ми сьогодні про роботу органів юстиції, зокрема про процедуру реєстрації та розірвання шлюбів. Дякую, що були з нами. На все добре.